Вітаю, товариство! В МВС торгують зброєю, щоб підвищити показники своєї діяльності. Ні, це не жарт. Керівники одного з районних правоохоронних органів Дніпропетровської області для покращення статистики своєї роботи намагалися сфальсифікувати матеріали кримінальних проваджень. А робити показники вони вирішили на незаконній торгівлі зброєю. Правоохоронці десь здобули гранатомет та знайшли раніше судимого чоловіка, який погодився виступити в ролі торговця зброєю. За таку співпрацю йому пообіцяли 10 тисяч гривнів, які, власне, і зібрали троє керівників цього правоохоронного органу. У грудні 23-го року правоохоронці передали гранатомет своєму спільнику та відправили його на завдання. Покупцем гранатомету була особа, яка також діяла під контролем шахраїв у погонах. Правоохоронці задокументували фіктивний продаж зброї і вже почали готувати повідомлення про підозру своєму ж клієнту, але щось пішло не так. І підвищити показники їм не вдалося, адже їхню злочинну діяльність викрили працівники ДБР. Досудове розслідування вже завершено, і тепер четверо правоохоронців обвинувачуються у незаконному придбанні, зберіганні та передачі бойових припасів та незакінченому замаху на притягнення, завідомо, невинного до кримінальної відповідальності, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Їм інкримінують цілу низку статей, зокрема їх улюблену 263 ю Санкції передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Процесувальне керівництво здійснюється Дніпропетровською обласною прокуратурою, а обвинувальний акт вже направлено до суду. І, в принципі, в цій історії можна було би поставити крапку. Але треба поставити кілька важливих питань: питання до народних депутатів. Чи не час вам, дивлячись на це шепето у погонах, декриміналізувати статтю 263 Кримінального кодексу? Ну, доки не буде ухвалено адекватний закон про зброю. Підказую, у Верховній Раді вже зареєстрований законопроект 11073, який покликаний розібратися з цією беззаконною статтею. А тепер ДМВС. фігасі у вас ноу-хау! Раніше патрони підкидали, а тепер що, вийшли на новий рівень? Сподіваюсь, ви не будете стверджувати, що такі нікому у вас тільки в одному відділку працюють? Це за таку роботу громадяни вам зарплату платять? Чи може для такої діяльності вас від мобілізації забронювали? Товариство, обов'язково поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. Далі буде.